Геннадій Йосипович Удовенко – фігура в українській політиці, помітна і впливова. Насичена біографія діяча розпочалась з роботи в Аграрному міністерстві тодішньої УРСР ще в 50-х роках минулого століття. З 59-го обіймав впливові пости в структурі Міністерства зовнішніх справ УРСР. З 85-го по 92-й рік був постійним представником України при ООН в Нью-Йорку, де застав переломний для держави момент – здобуття незалежності. Вже в незалежній Україні обіймав високі посади аж до міністерської у структурі закордонних справ. Апогеєм політичної кар'єри Геннадія Йосиповича стало головування на 52-й сесії Генеральної асамблеї ООН з вересня 97-го по вересень 98-го років. Цю сесію провідні експерти справедливо називають роком реформ ООН Геннадія Удовенка. Акценти в його роботі були спрямовані на глобальні світові проблеми. Для попередження конфліктів підписувалися угоди про мир та про нове використання зброї масштабного ураження. Хвилювався за те, що практично кожний п'ятий на планеті житель голодує, а третина жителів Африки доживає всього лише до 40 років. Він також зустрічався часто з жінками. Це в моїй присутності, бо 40% жінок у світі залишаються безграмотними. У великій родині Удовенків, де професійно переважали щонедину для Кривого Рогу гірники, вибір Геннадія став несподіванкою. Він подав документи до вступу до нещодавно створеного факультету міжнародних відносин у Києві. Післявоєнні роки жити було важко, а студентствувати ще важче, та один одному допомагали. Зробивши велику політичну кар'єру, Геннадій лишився відкритим, природнім, простим для всіх і рідною людиною своїм рідним. От він существує для мене в двох іпостасях. Он большой человек для государства, для страны и людина планеты, и в то же время он мой брат. Когда он в кругу семьи, он расслаблялся, ему так комфортно было. Он вообще-то замечательный, добрый человек, помимо того, что это человек-глыба, это масштабно, это дипломат с большой буквы. Готували експозицію ще з минулого року. Завдяки співробітництву з музеєм сестри Геннадія Йосиповича Вікторії, на огляд криворіжці виставлені пов'язані з кар'єрою політика речі та світлини, що демонструють етапи його становлення. Від фото зі шкільного альбому до кадрів поруч із сильними цього світу – президентами, монархами, духовними лідерами. В експозиції представлена многочисленная коллекция фотографий, которые подтверждают, что действительно это был человек планеты, награды его, его документы, рассказывающие о том, что он возглавлял рух, и много-много вот таких интересных артефактов, которые еще раз говорят о том, что это был очень уважаемый в мире человек. В новітній Україні Геннадій Удовенко очолив народний рух після загибелі В'ячеслава Чорновола, будучи українцем до нутра кісток. Знав 5 мов та, коли того не потребувала ситуація, розмовляв лише українською. Був депутатом Верховної Ради 3 скликань, балотувався на пост президента України в 99-му. Та завжди в усьому слідував гармонії, професійності з людяністю. В дипломатії важна сама фігура, щоб вона притягувала авторитетність, лічність. Так от Геннадій Йосифович, будучи в ООН, будучи в Європі, он миру показав именно українську личність. Тут коментарів бути не може. Це настоящий рухавець в самом хорошем смысле этого слова. То есть это человек, для которого патріотизм і Україна стояли на первом місці. За масштабом своєї політичної кар'єри, насиченістю біографією та значимістю, за внеском популяризацію позитивного іміджу України, постать Геннадія Удовенка вартує ґрунтовних згадок в підручниках сучасної історії. А допоки пам'ять про політика, який пішов у життя у 2013 році, в спогадах близьких та колег, соратників та опонентів, а також світлинах і експонатів історико-краєзнавчого музею, яким можна оглянути ще протягом 2 місяців. Цей криворіжець вартий бути знаним у своєму місті, бо вже давно знаний за його межами.